Триває інформаційний ранок п'ятниці. У студії з вами Тетяна Будь. Мої вітання. Двоє військових отримали поранення на сході цієї ночі. Бойовики 19 разів порушили режим перемир'я. З піхотного озброєння російські наймиці обстріляли Луганське та Кримське. З мінометів гатили по позиціях села Тобіля, Трьохізбинки, Золотого та Валуйського. Випустили 20 снарядів з артилерії калібру 122 мм по околицях Старого Айдару. З гранатометів противник обстрілював Авдіївку, зі стрілецької зброї село Славне, що неподалік Мар'їнки. Дедалі частіше бойовики провокують наших армійців обстрілами, ховаючись біля Донецької фільтрувальної станції. Репортаж звідти. Дивимось далі. Шлях до позицій військових неблизький. Передовий рубіж за містом, у полях. І дістатися туди можна хіба що бойовою технікою. Більше газу, менше є. 100 кілометрів собі. Під обстрілами? Ну, под обстрілами теж, як нажимаєш на педаль, задні я часто посікую. У день бойовики прострілюють не лише позиції військових, а й підходи до них. Тож техніку доводиться залишати і йти пішки. Ясиноватська розв'язка, мости – перша лінія оборони противника як фортеця. За нею вже вогневі точки бойовиків. Стріляють регулярно – з укриттів або ж мобільно переміщаючи гранатомети. Працюють достатньо опитні люди. Основні сили у них знаходяться в районі сосредоточення населених пунктів. Скажем так, у них это постоянная такая тактика действий, что они находятся всегда в населенных пунктах. Як щит найманці часто використовують Донецьку фільтрувальну станцію. На карті АТО вона в нейтральній зоні. Насправді ж її територія – мішень для вогневих провокацій ворога. На такі атаки наші бійці не реагують. Донецька фільтрувальна станція для них – об'єкт недоторканний. Провальні спроби спровокувати наших військових бойовики змінюють обстрілами станції зі своїх позицій. У них така можливість є, так як робота із самої Ясиноватської розвідки, там у них стоїть виносний СПГ. Тобто вони можуть працювати по нашим позиціям, які зосередоточені в тому районі, і паралельно працювати і нечайно, скажімо так, попасти по самій ДФС. Військові не раз фіксували, як під виглядом ремонтних робіт на фільтрувальній станції у день туди прямують колони транспорту, зокрема й інженерного. І після цього у противника з'являються на лінії оборони нові бліндажі. Работники ДПС, да, там, может, связано с самой деятельностью предприятия. Ну, часто проходит туда или кран, или экскаватор. Штатной техники самой ДПС. Катерина Сирокова, Ірина Баглай, Сергій Дубінін, Євген Малярчук. Новини телеканал Інтер, Донецька область. У США роз'яснили, на що Україна може витратити 350 мільйонів доларів військової допомоги. Зокрема, ці кошти підуть на реабілітацію наших воїнів в американських медичних закладах та на навчання українських медиків-реабілітологів. Про це у Фейсбуці написав український посол США Валерій Чалий. Також у законопроекті американського оборонного бюджету схвалюють надання Україні оборонного озброєння, як то військово-морських протимінних засобів та радіолокаційної техніки протиповітряної оборони. Я нагадаю, Конгрес США хоче виділити понад 4 мільярди доларів країнам Європи на боротьбу з російською агресією. Канада непохитна в підтримці українського народу та територіальної цілісності України. Про це заявила міністр закордонних справ Канади Христя Фріланд. Каже, засуджує незаконне приєднання Криму до Росії, насильство та підтримку бойовиків на сході України. За словами Фріланд, канадські представники у всьому світі ведуть переговори щодо розміщення миротворчої місії в Україні. В Сумах біля залізничного вокзалу двоє молодиків напали на іноземця. Вони побили чоловіка, погрожували ножем та відібрали рюкзак. Бійку помітили патрульні. Одного із нападників затримали на місці, а іншого знайшли по гарячих слідах. Один із затриманих раніше вже мав проблеми з законом, попався на вирощуванні конопель. Сезон грипу на порозі. Фахівці попереджають, цього року ходитимуть незвичні віруси, з якими наш імунітет ще не знайомий. А отже, ризик зараження і складень надто високий. Тому медики закликають не нехтувати власним здоров'ям і робити щеплення. Попри невтішні показники смертності від грипу, які останніми роками тільки зростають, більшість українців і надалі уникає профілактичних щеплень. Поки ми ще до цього не звикли. Ми ходимо до останнього, ми не лечимося, ми профілактикою взагалі рідко заболівання займаємося. Те ж саме стосується вакцинації.
В українському центрі грипу прогнозують, цього року епідемія почнеться раніше, ніж зазвичай. Хоч зараз, після шкільних канікул, захворюваність зростає повільно, всередині грудня медики очікують першу атаку небезпечного вірусу. Буде циркулювати три штами – це Мічиган, вірус грипу А, також вірус грипу А – Гонконг і вірус грипу Б – Брізбен. Той Мічиган – це і є H1N1, теж він пандемічний. Саме він буде серед населення України і буде викликати захворювання на грип. Саме від цього пандемічного грипу H1N1 в позаминулому епідсезоні в Україні померли сотні людей. І єдиним надійним захистом від наслідків хвороби є вакцинація. Втім, медики фіксують лише поодинокі звернення охочих зробити щеплення. Глобальне недовір'я к государственным институциям, которые занимаются вакцинацией. И пока мы это не преодолеем, что бы кто ни говорил, мы не сможем исправить ситуацию. У людей должно быть доверие. Когда у людей формируется доверие? Когда людям говорят правду? То есть надо, если случаются какие-то неприятности, связанные с вакцинами, это надо признавать. У всеукраїнському ж центрі грипу нас запевнили, що цього року закупівля вакцин була ретельно проконтрольована. І в Україну завезли тільки якісні препарати від найбільших світових виробників. Ольга Клюєва, Сергій Єрьомінко, новини, телеканал Інтер. Відтепер кожен охочий може прочитати все про вбивство Джона Кеннеді. США розсекретили понад 13 тисяч нових документів розслідування, які раніше оприлюднювали лише у відредагованому вигляді. Підбірку можна завантажити із сайту Національного архіву США. Її створили ще 92-го року. Деякі дані з архіву раніше приховували з міркувань національної безпеки. Загалом в справі понад 5 мільйонів сторінок. Гастрономічну опору відкрили в Парижі. Перші відвідувачі отримали дві насолоди водночас, вишукану їжу від найкращих кухарів Франції та класичну музику виконання симфонічного оркестру. Як поєдналися два мистецтва, наші кореспонденти розкажуть. На сцені Паризької опери професійні музиканти та першокласні кухарі. Скрипки та віолончелі разом з лопатками та вінчиками для збивання відтворюють дивовижні мелодії. У кулінарії всім заправляє шеф-кухар. У музиці головний інструмент – фортепіано. І знаєте, ми справді дуже схожі. Це цікаве поєднання приготування страви та гра оркестру. Як на мене, глядачі в захваті. Як від дегустації, так і від музики. Фредерік Антон – шеф-кухар ресторану в Парижі, який має три зірки Мішлен. На сцені його команда готує меню з трьох страв. Частують гостей крабовою ікрою з класичним французьким салатом, морською рибою родини Скорпенових з ревенем та квітковими пелюстками та глазурованим суфле з карамелю та сидром. У нас теж є своя музика. Її можна почути, коли ми ріжемо, змішуємо чи збиваємо інгредієнти. Це наша кулінарна музика. І коли вона поєднується з класичною, виходить оригінально. За музику класичну в концертній залі відповідає Томас Русель, композитор і диригент симфонічного оркестру. Нічого дивного в тому, що поруч на сцені кухарі не бачать. Це доволі традиційне поєднання. Класичний симфонічний оркестр часто використовують у кіномистецтві. Приміром, наша музика лунає у сценах приготування їжі. Режисери вважають, вона додає магії картинці. У концертній залі глядачі сидять за столиками, випивають і куштують делікатеси, слухаючи музику. Кухарі просто зі сцени виносять замовлені страви. Ми прийшли сюди за вишуканою їжею та музикою. Це прекрасний досвід, нові враження та відчуття. Зараз ми просто насолоджуємося процесом. Побачимо, що буде далі. Загалом за час концерту кухарі винесли зо 200 страв, а оркестр відіграв свою музичну програму. Зі слів відвідувачів гастрономічної опери, експеримент вдався. Окремо в опері чи ресторані такої насолоди, кажуть, не отримували. Дмитро Євчин, новини, телеканал Інтер. Табу на продаж сигарет у Ватикані запровадив Папа Римський. Заборона набере чинності 2018-го. Понтифік вважає, Святий Престол не може сприяти бізнесу, який шкодить здоров'ю людей. У місті державі цигарки значно дешевші, ніж в Італії, тому до Ватикану спеціально приїздили по куривом. Продаж тютюну приносить Ватикану 11 мільйонів доларів щороку.
Легкого вам початку п'ятниці. Підіб'ємо підсумки інформаційного ранку рівно о 9:00. Тож залишайтеся з нами.